В ефірі новини. Про перебіг позачергових парламентських виборів у місті, області говоримо коротко вже зараз. Поліція затримала жінку, яка скуповувала голоси виборців у Погребищенському районі. За словами речниці поліції області Анни Олійник, жінка пропонувала 150-200 гривень за голос на користь одного з кандидатів. Кого саме, Олійник не називає. Попередньо мова йде про 170 чоловік, які отримали такі кошти. І сьогодні здійснювалися дії, вона фіксувала людей, які надавали підтвердження голосування на користь одного з кандидатів народні депутати України. За цим фактом відкрито вже кримінальне провадження по частині 4 статті 160. Це підкуп виборців. Таке правопорушення карається ув'язненням терміном від 5 до 7 років. За словами Олійник, у день голосування до поліції надійшло 47 повідомлень про можливі порушення виборчого законодавства на Вінниччині. Серед них інформація про незаконну агітацію, видачу бюлетенів без паспорта, розміщення агітаційних плакатів і спроби винести бюлетень. Усі ці випадки поліція перевіряє. За даними ЦВК, з усіх округів Вінниччини найнижча активність зафіксована по 12-му виборчому округу – 42%. Станом на 8-му годину вечора на 116 дільницях проголосували 83 922 виборці із 177 501. Після закриття дільниць та підрахунків голосів бюлетені везуть до ОВК. За процесом перевірки протоколів та бюлетенів на 12 ОВК спостерігала наша знімальна група. Першими до 12-ї ОВК приїздять члени ДВК, що розташовано в пологовому будинку на Старому місті. На дільниці проголосували породілі та члени ДВК загалом 27 осіб. Починається все з розпакування коробки та перевірки цільності на запакованих документів. 169 пакети у нас цілісно спливають. Ті, хто не змогли прийти на виборчу дільницю, голосували вдома. До них приходили працівники комісії. У селі Бохоники зареєстровано понад 1500 виборців. Із ними спілкувався Артур Колесник. Жителю села Бохоники Михайло Мовчину 71 рік. За станом здоров'я голосує вдома. Все, я вступив вільно, все. О, в цей раз вийшло, чим пройшли. Завдякую вам. То вони запечатану дали скриньку, а того разу, як президента обирали, вона навіть була не запломбована, не опломбована. Ну, дівчата є дівчата, село є село. По мажоритарному я нічого, нікого не побачив з тих, кого, хто мені відомий. Я слідкую за політичним життям дуже добре. І постійно. Побував на дільниці 21-річний син Михайла Енріке Мігель Антоніо. Хлопець ріс в Аргентині. Після повернення в Україну голосував вдруге. Тільки приїхав з дільниці. У нас з батьком схожі погляди та думки щодо виборів і кандидатів. Розуміємо один одного без слів. Разом з батьком шукаємо потрібну інформацію в інтернеті. У селі Бохоники 22 особи голосують вдома. За словами працівника виборчої дільниці Антоніни Стрельбіцької, жоден з них не відмовився від волевиявлення. Є такі бабки, що, боже, єлі ходять і хочуть голосувати. І стараються так голосувати. Такі вони, знаєте, закалені вже тим життям і хочуть голосувати, щоб їхній голос десь почув хтось. Хоча пенсія якась, нам трошки дороги десь були, щоб якісь, щоб було в нашому селі, в Бухониках, щоб було зубна ємна, щоб якась аптека була, щоб якась можна було ліки якісь купити. У нас же немає, їдемо в Вінницю, а вночі, як случається, що в Вінницю трійка, а щоб була якась аптека, якусь таблетку купити. Ви регулярно приймаєте участь в виборах? Ну, звісно, кожен год. Ой, ну коли є вибори. А за що проголосували? За Україну. За Україну, друже. Загалом на дільниці в Бохониках зареєстровано понад 1500 виборців. За словами голови дільниці, до 12-ї години проголосувала майже чверть з них. Артур Колесник, Ігор Самчук, новини ЮА Вінниця. І наостанок про погоду. На цю годину на території Вінниччини хмарно, протягом дня дощі з грозами. Стовпчики термометрів фіксують 18 градусів тепла, в день до 24 вище нуля. На цьому мить у мене все. Наступний випуск новин дивіться о 8:30. Побачимось.